Всім привіт! Так от починається день відеоблогера в місті Герой Харків. Ось зараз тусуємося біля Макдональдса, маю пройти якраз серію з малою. Бажаю всім гарного, прикольного літньо-осіннього дня. І щоб у вас все в житті збувалося. Продовжуйте далі слідкувати за нами, продовжуйте слідкувати за курсом долара. Не кавайте отаку от фігню, то не корисно. А взагалі, живіть своє задоволення. Отак от покажу, як то все тут виглядає сьогодні. О, все. Всі чекаємо нас, це таке маленьке інтро, поки ми ще реально не запустилися.